Літня кампанія з оздоровлення дітей на Закарпатті у розпалі. Кожна громада краю виділяє кошти та організовує відпочинок для наймолодших. Мова про пільгові категорії, для яких усе безкоштовно. Так, в Ужгороді на цей рік з міського бюджету передбачено 300 тисяч гривень на програму оздоровлення дітей. 60 заяв на путівки від батьків наразі зареєстровано в міській раді. Для пільгової категорії діток у нас передбачено забезпечення путівками. Пільгова категорія – це є діти з багатодітних сімей, діти з родин загиблих, дітки з інвалідністю та деякі інші. На сьогодні у нас є путівки, закуплені за кошти обласного бюджету, це є санаторій «Карпати», за кошти місцевого бюджету по місцевій цільовій програмі. У нас також передбачені дитячі путівки. На сьогодні оголошена процедура через систему «Прозоро». Відповідно, переможець. З переможцем ми укладемо договір і дітки зможуть поїхати у заклади оздоровлення. Літній відпочинок закарпатських дітей організовують спільно з керівниками усіх громад та закладів освіти краю. Так, цьогоріч при 146 навчальних закладах функціонують літні табори. Розглядаємо як процес і навчання, і відпочинок. Чому навчання? Тому що впродовж 2 років у нас був ковід, зараз у нас ми в процесі війни, і тому є певні такі розриви і прогалини у освітньому процесі. І в який один із механізмів, щоб надолужити цей процес, ми вважаємо, що це можна організовувати через літні табори і відпочинки. Удруге при науковому ліцеї в Ужгороді організували літню школу з математики та інформатики. Цьогоріч зосередилися на корисному дозвіллі призерів Олімпіад та Малої академії наук. Також спільно з УЖНУ започаткували нову ініціативу – літній університет для старшокласників. Дітей у нас сьогодні в літній школі. Це в нас, у нашому науковому ліцеї. По області ми плануємо, заплановано у нас до 8 тисяч дітей охопити і літніми школами предметними, і літніми таборами відпочинку. Ідею літніх предметних таборів підхопили і інші громади краю, аби розвивати потенціал обдарованих дітей, підготувати до участі у олімпіадах, інших конкурсах та заповнити прогалини у навчанні. Літні предметні школи будуть в Хусті з української мови, літератури, інформатики, в Берегові це з іноземних мов і української мови, і інформатики. У Турі-Ремета так само організовує літню школу. Літні школи організовуються і в Мукачеві. Приємно, що долучилися і Солотвина в цьому році. Вони самі ініціювали з української мови, румунської мови, математики, інформатики. Це дуже правильно, дуже мудро, якщо керівники цих закладів, які поступають, тому що вони бачать потенціал у тих дітях, учнів, які дійсно хочуть і можуть і мають великі бажання одночасно і навчатися, і відпочивати. Також практично та дидактично допомагає організації літніх предметних таборів ЮНІСЕФ. Літній відпочинок був щільно організований у нашому закладі «Арніка». Так, це Нижні Ворота, вже друга зміна розпочала активно працювати, дітки там задоволені, крім того, що вони навчаються, з ними проводять майстер-класи, різні воркшопи, так, і відвідують екскурсії. Це для їхнього пізнання і для їхнього такого ознайомлення навіть із Закарпаттям. Хай це буде 14 днів, але все-таки вони розширюють кругозір дитини і соціалізують її в цьому соціальному її розвитку. Загалом на оздоровлення дітей пільгової категорії цьогоріч виділено 10 мільйонів гривень. По 5 мільйонів – з обласного та місцевих бюджетів громад краю. Закуплено за обласний бюджет 521 путівку для дітей вразливих категорій, дітей військовослужбовців, дітей з числа захисників, які загинули, безвісно зниклих. На сьогодні вже 152 дитини відпочили. Є домовленість також з благодійними організаціями, які теж надають нам безкоштовні путівки для дітей, сімей загиблих, а також вразливих категорій. В області близько 160 тисяч дітей, із них 50 тисяч – це діти із сімей внутрішньопереміщених. Співпрацюють лише із закладами, які пройшли верифікацію і зареєстровані у реєстрі установ, які можуть надавати послуги з оздоровлення.
У нас створена відповідно комісія, яка їх атестує і присвоює відповідно першу або вищу, або другу категорію. І ми оздоровлюємо дітей в тих закладах, які мають вищу категорію, але в нас близько 20 закладів, які атестовані, які зараз приймають дітей, тому що багато дітей з різних областей теж відпочиває в наших закладах. З різних джерел фінансування. На сьогодні у нас від 600 до 1000 гривень на одну дитину на один день з чотирьохразовим харчуванням, з програмами. Ми задіємо постійно наших донорів, які надають і психосоціальну підтримку, і різні заходи з оздоровлення. У нас приїжджає відомий композитор Джоан Осборн з Англії, який проводить музичну терапію для відповідної категорії дітей по законам. Окремо працюю з міжнародними партнерами, благодійними громадськими організаціями, релігійними громадами, аби діти могли поїхати на відпочинок за кордон. З перемовинами за кордонами, нашими сусідами і донорами, які теж наших дітей оздоровлюють за кордоном. І зараз теж маємо домовленість на відпочинок в Австрії, теж із числа сімей дітей, батьки яких загинули внаслідок військової агресії. Крім того, відпочивають і оздоровлюються у закарпатських таборах діти з різних куточків України і на платній основі.